Як і домовлялися, зустрічаємось в ефірі каналу Южинського телебачення. Це новини міста. У цьому випуску ви побачите наступні матеріали. Губернатор Одещини відвідав Южне. Обговорювали тему створення ОТГ. Дитсадки міста поновили роботу. У перший день заклади прийняли 320 дітей. 3 червня – сумна дата для багатьох южненців. Рік тому пішов в життя Олексій Гладушевський. Голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций 2 червня відвідав Южне. Мета візиту – обговорити створення Южненської об'єднаної територіальної громади. Зустрічі з губернатором відбулася у приміщенні виконкому. Там були присутні представники міської влади, депутати Сичавки та Нових Біляр, а також громадські активісти, які підтримують створення Южненської ОТГ у форматі трьох. Водночас у Сичавці зібрались мешканці села, які є прихильниками об'єднання з Визирською ОТГ. Вони також чекали на прибуття очільника Одещини. Як все було, далі розкаже Ірина Ботнар. В надії на голову обладміністрації. Жителі Сичавки провели два мітинги. Це прихильники Южненської ОТГ. Вони зібралися біля міської ради. А це село Сичавка. Тут організувалися прихильники Визирської ОТГ. Ті активісти, які приїхали до Южного, мали на меті розповісти свою позицію Максиму Куцому. Всі повинні бути рядом, тому що це Сичавка – одне ціле. У нас немає ні межі, нічого. Я вважаю, що це правильно. Міністерство зробило правильно. Я вважаю, що ми повинні бути в Южному, тому що тут і адміністрація, тут все під боком. Да, у нас теж хороша поліклініка в Сичавці, хороша. Навіть якщо я прийшла до врача, до Ніни Васильівни, і вона мене направила там, ну, допустимо, к окулісту, к невропатологу, к хірургу, к любому врачу, к любому спеціалісту. Я приїхала в Южний, нема врача, я можу піти додому, приїхати з обіду. А куди я поїду, в Візірку чи в Комінтерново? Я приїду туди в 9 часов, врача немає, 12 часов, мені треба повернутися, тому що оттуда йти вже автобус. Ми вийшли, щоб отак, як прийняла область, і Кабінет міністрів прийняв. Оце саме правильне рішення, яке вони зробили. Оце ми вийшли, щоб воно так і осталося, оце рішення, таке, яке було. Тому що то несправедливість, взагалі справедливість, ну, правда, повинна вас торжествувати. Майже із двогодинним запізненням Максим Куций приїхав в Южне. Декілька хвилин він спілкувався з мітингувальниками. Всі повинні бути в Южному. Це одна громада. У нас навіть межі немає. В сесійній залі на голову адміністрації вже чекали представники Южного, Сичавки та Нових Біляр. Очікували прибуття представників Визирської ОТГ та депутата обласної ради Олега Кототеладзе. Проте вони на зустріч не приїхали. В залі присутні обговорили перспективу Южненської ОТГ. Там також були присутні активісти – прихильники Южненської ОТГ. Про можливе приєднання Сичавки до Визирської ОТГ на зустрічі не йшлося. Саме по формулі ми прочитали оцінку спроможності Южненської громади в форматі Нової Біляри і Сичавки. В цілому у нас вийшов показатель 3,9. Це середній уровень. Хочу підчеркнути, що високий уровень спроможності громади починається з показателя 4,0. В принципі, громада на грані уровня високого показателя спроможності. Побачили, що є конструктив, є розуміння, є така усвідомлена позиція щодо об'єднання в територіальну громаду саме в такому форматі, який було запропоновано обласною адміністрацією. В принципі, візитом дуже задоволені, тому що ми, ще раз кажу, побачили розуміння з боку людей. Об'єднання задля людей, об'єднання задля розвитку нашого регіону, розвитку Одеської області та розвитку нашої країни. Сичавку на зустрічі представляли два депутати, які підтримують об'єднання з Южним. Голова Сичавської сільської ради та представники більшості депутатського корпусу Сичавки на зустрічі не були присутні. Від Нових Біляр до Южного приїхав депутат, який раніше підтримував об'єднання з Чорноморським. Зміну своєї позиції пояснює приєднанням до Южненської ОТГ Сичавки.
там, где уже железно включили сечавку и биляры вместе с южным, не по тому варианту, который был сечавка с визиркой, устраивает нас. Ведь если мы помним хронологию, почему биляры начали быть недовольными? Потому что, присоединяя одни биляры к южному, у города Южного нет свободных мест для перспективного отселения жителей Новых Беляр. И формат объединения с сечавкой нам позволяет надеяться, что придет либо какой-то инвестор, либо это будут частично инвесторские деньги и деньги городского бюджета или общего бюджета Южинского ТГ, где будет рано или поздно наш поселок отселен. Потому что мы понимаем, что несмотря на то, что на сегодняшний день Ленинградский поселковый совет Новые Беляры приподнял и сейчас можете заехать, что это богатое, красивое, успешное село с достаточным бюджетом. Ми задоволені такою зустрічю. Ми до цього результату, скажімо так, до такого рішення Кабінету міністрів йшли довгих 5 років, нелегких, важких. Ми не відступилися ні на крок і все ж таки добилися справжньої волі людей. Сьогоднішня зустріч, метою сьогоднішньої зустрічі нашої з губернатором було підтвердження того, що план Кабміну ніхто змінювати не буде, що цей перспективний план буде підписаний і далі ми будемо жити вже в тих рамках, який затвердив Кабмін. Хочеться, звичайно, подякувати нашій Одеській обласній адміністрації за те, що в них вистачило політичної волі змінити своє рішення. Адже попередні два рази вони нас подавали разом з візиркою. Це виключно бізнесове рішення, яке абсолютно не враховує інтереси людей. Сьогодні обласна рада подала, рішення про те, що сечавку ми об'єднуємо з Южним, і Кабмін затвердив, і це єдине законне рішення і правильне рішення. Біля міськвиконкому зустрічаємо інших представників сечавки, прихильників Визирської ОТГ. Зараз сечавки зібралося більше 70 чоловік, всі чекають на пана Куцова. Теж з цією проблемою, так як вирішується питання, є більшість громадян, які проголосували за одну ОТГ, а є меншість громадян. Ми не розуміємо, чому так трапилося, що слухають меншість, а більшість. Люди чекають, ви пообіцяли. Давайте виконаємо ваші обіцянки. Давайте, ви приїдете, ви порозмовляєте. Давайте ми зустрінемо з людьми окремо. Ми приїжджали до вас вода, ви так. Не вийшли там до нас. Ми зараз вас чекаємо. Це не відповідає дійсності. Всі, хто приїжджають до ОДА, до них виходять і спілкуються. Так ви не приїдете? Ми приїдемо. Приїдемо. Сьогодні? Навряд чи сьогодні. Тобто вас не бентежить? Бентежить? Чому не бентежить? Бентежить і дуже бентежить. І ми приїдемо, але ж давайте домовлятися заздалегідь. У Сичавці, дізнавшись, що голова ОДА не приїде, мітингувальники почали розходитися. Прихильники Визирської ОТГ вирішили написати звернення до голови Сичавської сільської ради. Ми звертаємося до Валентини Дмитрівни, щоб вона подавала на суд від громади. Це у нас тільки от було 75 чоловік, чи 76, чи 70. От, смотрите. От, я показую. Оце всі, оце кожен підписався, хто тут був. Це лист. Оце підписні от підписи, лист. От підписи, люди підписувалися. Зараз ще, подожди, це не все. Це ще не все. От підпис, це закінчується. І от ще. 76 чи 70, це тут були. От півтора часа, як його, ми узнали, що приїжджає. Зараз буде організовано збір підписів по селу. По селу, звісно, ми звертаємось. Значить, півтора часа ми зібралися. Ми не знали взагалі. Вони сказали, що нас запросили. Нікого не приглашали, ні председателя, ні депутатів, ні жителів, взагалі нікого, ні активістів. Люди після такого плевка в душу, що зробив губернатор людям, які прождали 3 години, збиралися йти перекривати дорогу. Ми вже 28 числа під проливним дождем перекривали дорогу. І будемо це робити. Сьогодні просто не захотіли робити, тому що зараз по області об'явлений план перехват. І, там ви знаєте, на 7-му кілометрі були події і так далі. Тому ми не хочемо створювати проблеми для поліції в цей момент. Але ми залишаємо за собою право на радикальні методи. Будемо перекривати дороги, поки нас не услышать. І чому губернатор бреше, що нас не було під ОДА, що він не знає, що ми там стояли? Якщо інтернет про це гудить. Чому він бреше, що нас і в нас був прямий ефір? Був прямий ефір. В Южному швидких адміністративних змін не очікують. Легітимності Южницька ОТГ набуде не раніше, ніж відбудуться місцеві вибори. Це не значить, що завтра все завершиться. Ні. Сільська рада. Як була, так і буде.
Сільський голова, як є, як був, так і буде. Бюджет сільський, як був, так і буде. Міський, сільський, все окремо. Все буде це до виборів. Пройдуть вибори, об'єднається громада, буде вибрані нові керівництво, керівничі органи. І потім, тільки після Нового року, коли буде єдиний бюджет, от тоді вже громада, скажімо так, вступить в свої права. А до цього все буде, як сьогодні є. Але нам треба проводити підготовчу роботу, безумовно. Ми повинні готуватись, ми повинні готувати відповідні документи. Розширений матеріал про обговорення Южницької ОТГ ви можете подивитися у програмі «Об'єктив» під назвою «Голова Одеської ОДА приїхав в Южне обговорити створення ОТГ». З 1 червня відновив курсування міський внутрішній автобус. Вимоги до проїзду в ньому такі ж самі, як і в іншому громадському транспорті. Заходити до салону можна лише у масці, займати можна лише сидячі місця. Наразі пільги на проїзд не діють, тож для всіх без виключення вартість квитку складає 6 гривень. У Южному поновили роботу дитячі дошкільні заклади. Працюватимуть вони з дотриманням усіх умов адаптивного карантину. 2 червня до дитсадків привели 320 вихованців, яким був перший ранок в одному з закладів після пом'якшення карантину, спостерігала наша знімальна група. Садочок номер 5 відкрив свої ворота для дітлахів о 6:30. Дітей приймали до 8 години. Всі необхідні роботи для відкриття закладу було проведено. Проте саме відкриття дитячих дошкільних мереж на другому етапі адаптивного карантину для педагогів було дещо неочікуваним. Очікували те, що згідно закону, навіть не закону, положення того, що в країні було, що ми мали б відкриватися на четвертому етапі. Чомусь рішили на другому етапі, але ж це і краще, напевно. Ми були готові до того, що будемо відкриватися, але ж після того, як був наказ, швидко зібрали нараду, вирахували, що потрібно згідно того положення. Нам швидко все купили. В нас все абсолютно є. Зараз вихователі всі на своїх місцях, помічники вихователі також, так що на сьогоднішній день у нас працює 8 груп. І дуже правильно то, що зробили тільки батьків, діти батьків, які працюють, тому що якби було б всі бажаючі, а в нас 280 дітей, то ми б не змогли їх прийняти. А я так думаю, що в нас буде 110-120 дітей кожного дня, тому ми готові прийняти їх до дошкільного закладу. Батьки приводили дітей на локації ігрових майданчиків. Малюкам вимірювали температуру та заносили відомості до спеціального журналу. Педагоги кажуть, що термометрів діти не боялися, а маска у вихователя не заважала радіти довгоочікуваній зустрічі. Таке відчуття, що у нас не було розлуки з ними, як будто ми постійно були в місті і прийшли, як от тільки прийшли в сад сьогодні утром, наш день, як звичайний. Нічого не помінялося. Слава Богу, ми з цими дітьми працюємо вже 4 роки, я з ясільної групи їх веду. Ми настільки звикли, ми як одна сім'я. Скажіть, чи не бояться вони вимірювати температуру і чи не бояться вас у масці? Ні, навіть не було. Добре утро, навіть не було питань. Я думаю, діти готові до цього. І вони приходять уже самі, підставляють ручку, шейку, знають, що їм помірюють температуру, вони до цього готові. Вони дуже веселі, вони дуже сумували за дитячим садком. В них повно емоцій, вони відпочивали, але сумували. Чи не злякалися у вас масці? Ні, ні, вони не лякаються, певно, вони звикли до того, що люди на вулиці в масці. Батьки також в масках, тому ні. Температуру міряти не боялись? Ні, деякі дивилися насторожено, так кажучи, але ж ні. В більшості малюки садочку раділи та одразу починали гратися з друзями. Скучали за садочком? Дуже-дуже. А вдома що робили? Покупали нову одежду для садика спеціально. Щоб я був красивеньким. А в садочку є друзі? Є. Як звати? Петя, Матвій, Єгор, ну, наверное. Як тебе звати?
Злата. Златочка, яке гарне ім'я. Мене Галина звати. Як тобі в садочку? Що будеш робити? Папа небачу. А ти тут що будеш гратися? З Матвієм. А за чим скучала вдома? Тому що був закритий садик. З мамою грали. Ага, а в що гралися? В ігру. Там, де фішками треба ходити і кубик кидати. А в садику що будеш робити? Іграти з Богданом, Макаром. В що граєтесь? Поки не шо. Іграю з Яною. Бівалку. Скучала за друзями? На другому етапі адаптивного карантину до садочків пішли діти, у яких обоє батьків працюють, та надали про це довідки. Батьки розповідають, що за садочком діти скучали. Місяць були у бабусі, по можливості відвезли до бабусі, а місяць по черзі одна з татом на роботі, друга з мамою на роботі. Так цілий місяць, день у день водили з собою на роботу, що робити. Зараз нарешті вийшли в садочок дуже-дуже щасливі. Будемо ходити в садочок. За чим вони найбільше скучали вдома? За друзями. За друзями. Ось коли відкрили майданчики, в першу чергу побігли куди. Давайте дзвони, мама, дзвони, будемо зустрічатися з друзями. Зараз от зранку прийшли і відразу де. Чого ще немає друзів? Кажу, ще рано, зараз прийдуть. Проснулась сьогодні в 6 утра, говорить, я вже вихожу. Я говорю, ні, ти ще не виходиш. Чи їй тут подобається? Діти, заняття, воспитателя. Вона більше всього переживала, хто сьогодні буде з воспитателів, всі ли вони будуть, всіх ли вона увидить. Не забула, да, за цей час? Ні, зривалась дуже сильно в садик. Скучали вдома. За чим скучали? Ну, скучали за вулицею. Да. Сиділи вдома, нікуди не виходили. Старались гуляти в полі з дітьми. Зараз привели малого, не будете переживати за здоров'я? Ні, я думаю, ні. Переживати не будемо, садик хороший, воспитатель у нас отличний. Всі друзі, товариші, да, Ярик? Так що ми скучати не будемо. Ми немного стесняємося, але ми дуже раді, що ми знову сюди попали. При вході у приміщення і вихователі, і діти обробляють руки антисептиками. Батьки зможуть забрати малят, починаючи з 16:20 на дитячих майданчиках. 3 червня – сумна дата для багатьох южненців. Рік тому пішов з життя Олексій Гладушевський. Рідні, друзі та колеги пам'ятають його як висококласного спеціаліста, щиру та чуйну людину, яка всі свої сили та вміння віддавала нашому місту та його головним підприємствам. 40 років свого життя Олексій Гладушевський віддав роботі на підприємствах Григорівського промислового вузла. Починав свою трудову біографію 1979 року диспетчером в порту «Южний», будови ТІСу та нафтотерміналу. У 2008 році Олексій Гладушевський повернувся на роботу до порту «Южний». Був призначений на посаду виконуючого обов'язки начальника комплексу хімвантажів. А з 2013 року переходить до адміністрації порту «Південний» на посаду заступника начальника філії. Я вважаю, що вся моя життя пройшла в нашому порту «Южному». Тому для мене люди, порт «Южний» – це найголовніше в житті. Я дав цьому порту 40 років почти. Я прийшов в порт, коли мені було, ще не було 25 років. От я прийшов на роботу в марті, а в апрелі мені сповнилось 25. А зараз вже 65. У 2014 році Олексія Гладушевського обрано головою профспілки. Рішення було одноголосним. Ми тоді приділялись з кандидатурою, хто ж все-таки возглавить профсоюз. Тобто це повинна була бути лічність авторитетна, ця лічність повинна бути з опитом, ця лічність повинна бути уважаема, ця лічність, яку повинні були знати не просто ми, адміністрація, але й портовики акваторії. Вибір сам собою впав іменно на Олексія Гладушевського. Вміння вислухати людину, допомогти і словом, і ділом вирізняли Олексія Гладушевського. Колеги кажуть, що у будь-якій ситуації могли на нього розраховувати. Та люди дійсно в ньому бачили свою підтримку, свою захисту, вот, і вони розуміли, що до нього можна звернутися, і він допоможе. Замечательний такой, добрий,
отзывчивый человек, ну, светлая память ему. Он всегда участливо и сочувственно относился к сотрудникам, к нам, друзьям, будем так говорить. Наверное, это было повсеместно. Это, наверное, в крови. У нас была действительно мужская дружба, когда можно было плечо поставить в любую минуту, в любую секунду, и тебе за это ничего не было. Вот это его. Он был просто душа. Он в ущерб себе делал людям. До річниці смерті Олексія Гладушевського телестудія «Миг» створила документальний фільм. В його основу лягли архівні матеріали нашої телестудії та музею адміністрації порту «Південний». Добра пам'ять про відому людину назавжди залишиться в серцях южненців. Фільм пам'яті Олексія Гладушевського ми пропонуємо вашій увазі одразу після цього випуску новин. Також переглянути його можна буде на нашому каналі у YouTube та на сторінці Южненського телебачення у Фейсбуці. Міський палац культури проводить фестиваль онлайн «Літофест». Таку назву має творчо-розважальний захід, який було започатковано у попередньому році. Тоді принагідно до Міжнародного дня захисту дітей на локаціях Приморського парку проводили різноманітні конкурси та організовували яскраві розваги для маленьких южненців. Так мало статися і цього року. Проте і карантинні обмеження, і погодні умови внесли відчутні корективи до планів організаторів. Аби все ж таки не втрачати традицію, режисери міського палацу культури вирішили адаптувати ідею до онлайн-площини. Так, нинішній «Літофест» проводиться у форматі конкурсу. Більше 20 дитячих творчих колективів міста надіслали відеозаписи своїх кращих виступів. Їх виклали на YouTube та Facebook платформах та надали можливість користувачам з усього світу проголосувати за той номер, який став більше до вподоби. Фестиваль «Літофест 2020» проходить під гаслом «Глядацька зірка». Ми вирішили бути в тренді, як зараз багато робить організаторів, проводимо «Літофест» онлайн. Так як у нас погода трішечки не радує нас теплом, то ми вирішили, що образами цього «Літофест» в цьому році будуть міньйончики, яскраві жовті такі, діти їх знають. І ми записували ролики про те, що запрошуються колективи міста для участі в «Літофест» онлайн. Запустили цей ролик, відгукнулися в нас 21 учасник, 21 колектив міста. Це і Палац культури, і наші структури, там ЮДШМ, Палац творчості, просто колективи міста, які займаються самостійно. Ми дуже їм раді. І з вчорашнього дня ми запустили ще один ролик, міньйони нам розповіли про те, що можна голосувати. Тобто ми створили платформу на Ютубі, куди можна прописати «Літофест» і зайти вибрати сторінку Палацу культури. І там є всі 21 відео, і віддати свій лайк, проголосувати. Можна зайти на сторінку в Фейсбуці Палацу культури і там перейти по посилці. Подивитися будь-який номер. Голосування у конкурсі триватиме весь тиждень, а переможця визначать 10 червня. Про результати «Літофесту 2020» ми обов'язково повідомимо в одному з наших наступних випусків. А на сьогодні це було останнє повідомлення, і я з вами прощаюсь та бажаю триматися в тонусі та гарного настрою.